давайте поаплодуємо разом всі. Я радий, що тут у вас. Я маю спитатися. Сьогодні погода не ідеальна для пляжу, але краща, ніж була 1 квітня 1764 року. Бо цього дня сталося сонячне затемнення, і декому з людей було доволі таки страшнувато. Але сталася ще одна дуже цікава значна подія. Цього року народився той, кого назвали на честь затемнення. Назвали його Екліпс. І він став особливою істотою з різних причин. По-перше, Екліпс не програв жодних своїх змагань і виграв 11 королівських кубків. По-друге, він увійшов в історію не лише кінного спорту, а й в історію машинобудування і навіть в історію розвитку англійської мови. Тому що на честь Екліпса японський концерн Mitsubishi випустив цілий автомобіль і назвав його на честь Екліпса, так і назвав Екліпса. А в англійську мову завдяки цьому неймовірному коню чистокровної верхової породи в англійській мові з'явилося прислів'я, яке звучить в перекладі на українську приблизно так. Екліпс попереду, решта ніде. Цей кінь був унікальний тим, що він ніколи не програвав. Він випереджав своїх візаві дуже-дуже набагато. Звідси й таке прислів'я. Тобто він був попереду, решта ще довго добігав. Він став одним із знакових представників своєї породи, а чистокровні верхові коні – це найшвидші коні у світі. Вони настільки швидкі, що вони ніколи не змагаються з породами інших коней. Тому що у найшвидшої коняки будь-якої іншої породи немає жодних шансів проти цих коней. А ще Екліпс знаменитий тим, що він став прадідусем Мері. Бо книжка Мері не про Екліпса. Але мене поганенько чути, так? Добре, я гаразд, я так не люблю цю штуку, але добре. Коли можна буде покласти, ви мені скажіть, що годі клади. Так от, працюючи над казками, іноді доводиться занурюватися в якісь такі цікавезні штуки і дізнаватися багато нового. Зокрема, ось про прекрасну породу шестокоровних верхових коней. Але це казка. Це казка, в якій відбуваються неймовірні речі, в якій герої, а це родина, потрапляють в такі фантастичні обставини, які змушують їх згуртуватися, щоб стати справжньою родиною, щоб, власне, здолати доволі потужне зло. Ну і у фіналі доведеться змагатися в кінних перегонах із самим нечистим. Чому я почав з цієї книжки? Не знаю. Я люблю цю історію. З нею пов'язані певні речі, я довго над нею працював. Вона не всім подобається, до речі, вона незвична.
Фінал несподіваний і когось він може навіть розчарувати. Але це той фінал, якого я хотів. Він не дає відповідей на багато запитань. А більше, він навіть ставить ще нові запитання. Але це фінал, який дає надію на те, що буде продовження. А можливо, швидше за все, навіть це буде приквел. Це буде щось про події, які передували оці історії, тому що багато що треба пояснити. Ну і раз я вже говорю про цю книжку, вона стала книжкою року BBC в 2018 році. А в 2020 році цю книжку, і завдяки їй моє ім'я, було внесено до почесного списку Андерсена, який що два роки формують, в який потрапляють видатні твори світової літератури для дітей та юнацтва. А справді мої книжки переважно чудернацькі, казкові, якісь фантасмагоричні і химерні. Тому що діти люблять щось незвичне. Скажімо, і вірять у щось незвичне. Скажімо, у привидів. Бо привиди різні бувають. Бувають справдешні, прозорі. Але є інакші. У простирадла замотані. Якось і ми з татом такими привидами були, простирадлянами. Прийшов тато з роботи і каже, поки мама на кухні сардельки готує, пропоную нам з тобою привидами побути. Прийде мама нас на вечерю кликати. А тут їй сюрприз. Гаразд, кажу, тільки я буду головним привидом. Полізли ми у шафу простирадла замотуватись. Оповелися з голови до ніг і сидимо в шафі. Тато сказав, що шафа – найкраще місце для привидів. Там темно, страшно і відносна вологість підходяща. Мені теж у шафі сподобалося. Я серед одягу торбинку з ірисками знайшла. Сидимо удвох з татом в шафі, ірисками чавкаємо. Слиною бризкаємо, наче справжні привиди. Коли ця мама з кухні гукає. Тихо, каже тато. Сюрприз потихеньку виходити починає. Принишклими сидимо. А мама вже в кімнаті. Аго, гукає, ви десь сховалися, чудики. Ми тихо сиділи. Тільки я чомусь нову іриску почала розмотувати. Вона як зашарудить. Тут мама шаху відчинила і нас викрила. Ви чого це тут, Ірис, простирадлами шарудите, питає мама. Ви що, молі якісь? Ні, ми не молі, кажу, ми привиди. І це не простирадла, це іриски шарудять, бовкнув тату. Ех ви, засмутилася мама. Я вас хотіла сардельками нагодувати, а ви тут ірисками все зіпсували. Привиди сарделек не їдять, авторитетно заявив тато. Ага, кажу. Привидам ірицьки подавай і делікатеси всякі. Коли так, каже мама, беріть мене в привиди. Я теж ірицьку хочу. Це я їх, до речі, тут заховав. Залазь, каже тато. Тут ще одне простирадло є. Тільки я тут головний привид. Про всяк випадок попередила я. Ніхто не заперечував. А сардельки бабуся поїла. Вона теж до нас у привиди просилася. Тільки їй простирадла не вистачило. Але починалося все з віршів. Одного прекрасного літнього дня, здається, 2000 року, я зателефонував у редакцію журналу «Стежка» і сказав, так, коротше, я тут написав віршики, я вам хочу їх показати. Ну, сказали, приходь, приїжджай, дали адресу. Я приїхав і приніс віршики.
І це були зовсім маленькі, зовсім малярські віршики. Їх було 5 чи 6 штук. Ось один із них увійшов у збірку «Прикольні вірші». Вона вийшла минулого року, 2020-го, тобто через 20 років після написання. Віршики були такі. «Змайструвало вовченятко, з гілочок собі рогатко». «Ні, не буду я, малята, з неї пташечок стріляти. Я влучитиму лишень в намальовану мішень». Ну, от таких штук 5 написав і думаю, подамся, ну я письменник. Ні, я так не думав, насправді. Я на той час, закінчивши університет імені Михайла Драгоманова, а це педагогічний вуз, як ви, мабуть, знаєте, працював в технікумі, Київський технікум електронних приладів, за освітою я вчитель української мови. І, знаєте, якось так, попрацювавши рік, мабуть, я якось відчув, що треба щось робити ще. На той момент в мене мала з'явитися вже моя старша донечка, тобто в мене з'явилась родина, і потрібно було ворушитися, щоб дбати про своїх рідних. А що я можу робити, подумав я, ну, я можу ремонтувати автомобілі. Тому що перша моя освіта – слюсар з ремонту автомобілів 4-го розряду. Нікому не треба поремонтувати. Але чомусь не приваблювала мене ця затія, і плюс я ж розумів, що я не зможу читати пари і ремонтувати автомобілі одночасно. А читати пари і писати вірші, наприклад, можна. От таким чином, ця така якась певною мірою продиктована буденністю думка спробувати писати для дітей виявилося дуже важливою в моєму. А мій сивий теж тут? Коли це раптом у живота доросла лірика, ну, що пишуть юні закохані хлопці, дівчата, про любов, так? Щось писав, та щось показував комусь, друзям, викладачам. І часом мені казали, слухай, це непогано. І тому в мене були сподівання, що я, можливо, зможу написати щось таке, що буде подобатися не лише моїм друзям, не лише мені, а й якійсь більшій аудиторії. І отак оці віршики були надруковані в журналі, потім з'явилися нові. З часом мене запросили працювати в редакцію, і, власне, я досяг того, чого хотів, знайшов собі додаткову роботу. Після пар бігав в редакцію, там щось писав багато для журналу, відшліфовував свої навички, вчився, я й досі вчуся, звісно, писати. І у 2004 році з'явилася перша книжка у Вінницькому видавництві «Теза». Це були складні часи, тоді взагалі ні видавництв таких потужних не було, як тепер, ні. Та ніхто й не видавав українських авторів, фактично. Щось там перевидавалося, якісь там народні казочки, класика, ну і так далі. Тобто зовсім погано було на видавничому ринку, на книжковому ринку України. Це зараз величезний вибір. Я не знаю, чи всі в курсі, але в нас зараз для дітей неймовірно багатий вибір українських перекладних авторів, фікшн, нон-фікшн, будь-що, дуже багато всього. Є дуже класні видавництва, які видають багато і якісно. І я просто закликаю вас, звертайте увагу, на першу чергу, на наше, тому що там дуже багато прекрасного і якісного. Так от, у 2004 році Вінницьке видавництво «Теза» вирішило шукати сучасних українських авторів, і низка певних там збігів, певних випадковостей, але, мабуть, таки закономірностей привела мене в це видавництво, і вони надрукували мою першу повість, невеличку повість «Володар Макуця» або «Приводи вожала низька». На сьогодні вона перевидана, здається, 7 чи 8 разів, і зараз якраз я сподіваюся, що вже домальовується
накладинка нова і буде переведена вкотре ця книжка у видавництві «Абаба Галамага». Ну і за нею будуть переведені інші книжки з цієї серії «Бабуся оголошує війну», «Корова часу». От, з видавництвом «Абаба Галамага» мене пов'язує насамперед історія оцієї книжки. Мабуть, це моя найпопулярніша книжка «Чудове чудовисько». Вона... Її доля щаслива. Ця книжка на сьогоднішній день переведена 18 разів. І це навіть не для української книжки, а взагалі для будь-якої книжки. Це прекрасно. Багато книжок з'являються один раз і зникають, і про них забувають. Ця книжка є на українському книжковому ринку з 2006 року. Вона постійно перевидається, може вже й 19-те є видання, не знаю. В руках тримаю 18-те. І з 2017-го, здається, року було навіть знято невеличкий мультиплікаційний фільм. Щоправда, шкода зовсім маленький, лише за якимось епізодом цієї книжечки. Ну, бачите, тут ілюстрацій майже немає, тобто тут є що читати, багато там подій різних. Плюс є ще ж продовження «Чудове чудовисько в країні жаховиськ», «Чудове чудовисько і погане поганисько», тобто це трилогія. Ця книжка теж має багато відзнак, там книжка року і ще щось, І я сподіваюся, що колись таки вона буде переказана засобами кіно чи анімації вже в якомусь такому повнометражному масштабі. От, у видавництві «Абаба Галамага» вийшло вже, мабуть, 6 чи 7 книжок моїх, серед них збірка казок «Казки дракона Омелька» чи «Різдвяна крамничка тітоньки Мальви». Це збірка казок, це одна невеличка така зимова, але тепла історія про любов. Взагалі всі мої книжки про любов, якщо що. «112 халеп Остапа Квіточки» для тих, хто любить пореготати, це якраз ця книжечка, вона дуже сприяє веселому читанню і часто запитують, а для дорослих ви щось пишете? Ні, нібито не пишу для дорослих, але на жодній з цих книжок не написано «Дорослим читати заборонено». Будь ласка, беремо, читаємо з дітьми, дітям, собі. Я знаю дуже багато дорослих людей, зовні принаймні, які люблять читати ці книжки, і не лише ці книжки, так, нібито дитячі. Але коли питають, а для дорослих, я кажу, ну ось беріть цю книжку і читайте, вам точно має сподобатись, бо навіть головний герой тут не дитина, а такий собі юнак, молодий вчитель, який закінчив свій педагогічний університет, його направляють в далеке-далеке глухе село, в його першу школу. Але так склалася доля, що з перших хвилин життя він проклятий. І з ним весь час трапляються халепи, «112 халеп Остапа Квіточки», так називається ця книжка. І коли він прибуває з безліччю пригод в те село, майже одночасно з ним туди ж прибувають інспектори з обласного відділу народної освіти. Анжела Джолівна і Петро Бредович. І вони мають на меті ту школу перевірити, але перевірити так, щоб її закрити. І ось минуло з того часу, як я написав книжку, а цю книжку я ще писав в Криму. Були часи, коли я писав в Криму. Гарні. Так от з того часу минуло багато вже, а виявляється, що зараз оця проблема оптимізації сільських шкіл дуже важлива, закривають школи. Анжели Джолівни і всілякі з Петрами Бредовичами. Це погано. Це дуже весела книжка, тут є інша сюжетна лінія про недодідька Вельзепера. Це така собі істота, яка живе під землею у пеклі. І долі наших героїв пов'язані між собою, бо саме Вельзепер зафіксував прокльон, яким прокляли Остапа,
сидячи за пультом зловловлювача у відділі фіксації лихослів'я в пеклі, і він буде вибиратися нагору. Він дуже мріє потрапити в наш світ, а ще йому потрібно врятувати свою кохану, так що тут є романтична лінія. Словом, книжечка весела. Я рекомендую вам, якщо ви ще раптом не читали. Я би ще міг щось сказати про цю книжку, але не буду казати, скажу, коли станеться щось гарне. Я сподіваюся, що все це станеться. Що в мене ще є? Давайте я вам ще щось трошечки почитаю. Я не знаю, який у нас тут регламент по часу, що, сподіваюся, будуть запитання, і лишу ще час на запитання. Хочу ще про цю книжечку сказати, тому що ця книжка чи не єдина моя реалістична книжка, так? Бо там все казки всілякі. Ще про маляку не сказав, ну скажу потім про маляку. Ця книжка правдива, тому що ці всі історії, вікусені історії, розповів мені мій товариш, сказав: Сашко, слухай, у мене є така думка. Є важливі дуже речі, якими я хочу з тобою поділитися. Може, з цього вийде щось. Він займається видавництвом книжок, ми давно знайомі. Він розповів про історію свого життя і життя своєї родини. У нього дві донечки. А в мене теж дві донечки. І мені стало цікаво, я почав читати. Він надиктував мені на диктофон звичайні випадки з дитинства. От, з дитинства своїх донечок. І там було стільки мені зрозумілого, близького і теплого в тих історіях, що я побачив, що ця книжка, звісно ж, не про одну родину, що ця книжка взагалі про наші з вами стосунки, про родинні стосунки, про особливість стосунків десь там батьків і донечок, бо вони особливі, от в кого є батьки, в яких є донечки, вони зрозуміють, так? Трошки інакше ми там ставимося до дівчат, якось виховуємо їх інакше, ніж хлопців. І от дві донечки, тато, мама. І там якісь нібито буденні прості речі, але вони місцями такі зворушливі, місцями бешкетні, веселі. Я вам зараз щось звідси прочитаю. Коли я зрозумів, що ця тема мені дуже близька, я взявся, я написав. Звісно ж, я тут додавав щось від себе, зі свого власного досвіду. І ось вийшла така книжечка, тут 13 історій. Суть її в тому, що дівчинка просить тата розповідати про історії, не ті, які він розповідав завжди, вони вже набридли. А історії про те, як вона була малесенька. От тато й розповідає про те, як Вікуся була малесенька. Потім як Лерка, її старша сестра, була малесенька. От. Єдине, що ж вам вибрати? Ну давайте, я про Августина чи про Хлібча. Це завжди складно. Добре, хай буде про вулкан і про Августина. Коли Вікуся була ще геть маленька, вона любила лежати на татовому животі. Іноді навіть там засинала. Татів живіт був кругленький, м'якенький і зручний. Але якось сталася дуже дивна річ. Вікуся лежала на татовому животі і мріяла про нову ляльку. Давно в наших краях. Ой, вигукнула Вікуся. Там хтось є. Де? Запитав тато, який після смачного обіду саме хотів задрімати. Отут, Вікуся ляснула тата по животі, там хтось булькнув. Ой, на цей раз ойкнув тато, не можна лупити рідного татуся. Будь ласка, лежи тихенько, або піди пограйся, бо я хочу задрімати. Не розумію, як ти можеш дрімати, коли в тебе в пузі хтось булькає? Вікусько, думаю, то не хтось, а щось, відповів на те тато, позіхаючи. Щось? Вікуся сповзла з тата на підлогу. Саме так. А що? Добре, скажу. Але обіцяй, що даси мені поспати, сказав тато. Обіцяю, чесно, запевнила Вікуся. Тато роззирнувся, чи ніхто не підслуховує, а потім таємничо прошепотів. У мене в животі прокидається вулкан. Ого! Роззявила рота Вікуся і задерла татову футболку.
щоб краще роздивитися. Але нічого незвичного, тобто такого, чого не було на животі раніше, вона не помітила. Був сам живіт. На ньому росло трохи волосся. Круглів пуп. Але це було там завжди. Ніяких ознак вулкана всередині Вікуся не помітила. Тато, а якщо він прокинеться, твій вулкан, то що? Буде страшне виверження, суворим голосом відповів тато. А потім тиснувши себе простісінько в пуп, додав, звідси. Я б не хотіла, насторожено сказала Вікуся. Я теж, муркнув тато, перевертаючись на бік і зручніше підмощуючи собі подушку. Тому треба заснути. На кілька секунд в кімнаті запала тиша, але за мить татові знову довелося підскочити. «Ах, ти ж хитрун!» – обурено вигукнула Вікуся. «Я зрозуміла! Ти просто хочеш спати, і тому вирішив мене заколоти!» «Правильно казати – підколоти!» Схоже, тато змирився з тим, що заснути не вдасться. Він сів, опустив ноги на підлогу і посадив поруч Вікусю. «Твоя правда, я хотів трішечки перепочити, тому про вулкан все придумав. У татів у животиках не буває вулканів. А хто буває? Тато знизав плечима. А скажи, дивлячись пильно в очі, спитала Вікуся. Це правда, що коли я була зовсім-зовсім малесенька, то жила в мами в животику? Правда, промурмотів тато. А правда, що коли Лерка була зовсім-зовсім малесенькою, вона теж жила в мами в животику? І це правда, кивнув тато. Вікуся знову задерла татову футболку і навіть щось натиснула пальчиком на пупок. «Дуже підозріло це все», – задумливо мовила вона. «То, може, в тебе теж?» «Дома. В татів у животиках не живуть маленькі дівчата. Ніколи». «То, може, там хлопчик?» – з надією запитала Вікуся. «Хлопчики теж не живуть в татових животиках». «Шкода!» – зітхнула Вікуся. «Нудний ти якийсь сьогодні! Піду пограюся!» «Більш же зрадів тато!» Він таки ще сподівався на півгодинки сну. Вікуся дійшла до дверей, а потім раптом розвернулася. «Але там все-таки хтось є, тату!» – впевнено сказала доця. «Хіба що маленьке, ненажерливе поросятко!» – усміхнувся тато. «Тому я так багато їм!» «Клас!» – невимовно зраділа Вікуся. «Як я зразу не здогадалася! Поросятку, ура! Я назву його Августином!» Вікуся смикнула двері і вибігла з кімнати. «Мама! Мама!» – долинав з коридору її лункий голосок. «У тата в животику живе Августин! Це таке поросятко! Ура!» «Отакі справи, Августина!» Тато погладив своє кругле пусце. «Сподіваюся, нарешті ми з тобою заснемо». Я ще маю сказати про маляку. Ну, насправді, тут не всі мої книжки. Їх трошечки більше. Трошки. Але те, що є, я, ну, маю хоча б про кожну трошечки сказати. «Маляка. Принцеса Драконії» – книжка зі шкільної програми. Щоправда, там малесенький уривочок, який… Ну, шкільна програма – це взагалі цікава річ. Ви ж не в курсі, що ніхто не питає у авторів, що, коли і куди брати із їхніх творів, так? І як це там переробити, перекрутити, який уривочок, як його назвати і так далі. От, приходиш до школи, і діти кажуть, але знаєте, а у нас там от підручнику. Кажу, вже знаю. От, причому там різні програми, різні підручники, різні тексти. Це прекрасно, звісно, мабуть, що зараз в програмі з'являються сучасні тексти. Головне, щоб ті, хто їх підбирає, підбирав правильно і відповідально. Так от, «Маляка. Принцеса Драконії», власне, там маленький уривочок, а книжок про маляку і драконів цілих 5 поки що, так? Тому, ну, самі розумієте, з малесенького уривочка важко щось там
зрозуміти про всі оті чудернацькі пригоди, які стаються зі звичайною дівчинкою, звичайна київська школярка. Один прекрасний день знайомиться із дракончиками Драго і Пиптиком, які запрошують її стати принцесою їхньої країни. Бо в драконії, власне, питання життя і смерті, якщо не з'явиться в них принцеса, хоча б одненька, хоча б якась там заваляща, то всі дракони можуть зникнути. Ну, ось таким чином ця історія починається, і Маляка стає, власне, Малякою, принцесою драконії. А її пригоди продовжуються вже в наступних книжках. Маляка і навіжений дракон. Тут малячину бабусю викраде один з найстрашніших драконів. Маляка і гаплик. А тут деякі дракони захочуть маляку зжерти. Маляка і велика Маня. Маляка і велика Маня. Велика Маня – одна з героїнь цього твору. Дехто міг її бачити, хто був у вас в Києві. Ну, тут вона намальована, така по центру. Пізнаєте? Бачили таку? Родина мать, хтось каже. Ну, от, бачите, хто не читав книжок про Маляку, той думає, що її звати Родина мать, чи там Батьківщина мати. Насправді вона зветься Велика Маня, і вона одна із ключових героїн, принаймні декількох частин цієї оповіді. От, особливо цією, ну, бо так і називається навіть Маляка і Велика Маня. Це такі доволі іронічні тексти, тут багато гумору, тут багато різних таких, знаєте, мовленнєвих штучок. Я дуже люблю гратися зі словами, досліджувати, смакувати. Тут навіть є багато про в цих книжках, багато про те, як українська мова пов'язана з драконійською, і які там слова, чи навіть цілі вислови, чи там крилаті фрази. Крилата фраза – це теж, до речі, з драконійської мови, запозичений вислів. От, про види, різновиди, характери і звички драконів теж можна багато всього дізнатися. Ну, але, знову ж таки, на тлі отих всіляких чудернацьких, казкових, фантастичних пригод, звісно ж, тут йдеться про багато важливих речей. П'ята книжка «Маляка і Крококовть», п'ята книжка з цієї серії. І, не знаю, я би міг читати якісь уривочки з цих книжок, але боюся, що в нас не вистачить часу. Давайте, мабуть, будемо переходити до запитань. Так, що у нас по часу? Хто мені може? Ще година. Ще година часу? Так, читайте. Ну, давайте я вам щось почитаю з Маляки, давайте? Трошечки. От просто буду брати там одну книжку, другу, там, не з усіх. В цій історії є універсальний сад. Універсад – таке місце чарівне, яким подорожують, власне, до України оці дракончики. Це переплетіння всіх можливих світів, всесвітів. Дуже небезпечне, до речі, місце. Тому туди заборонено дітям до 180 років. Називають один одного по іменам. На Драго і Пиптик пішли. Ну, не можна було цього робити, але якби вони не пішли, не сталося б усіх оцих пригод. Ну ось, якщо коротко, в першій частині відбулося знайомство, купа пригод по дорозі до України отих дракончиків. І все ж таки стає Маляка принцесою. Ви, мабуть, знаєте, що принцеси і дракони якось пов'язані. Бо яку б історію з драконами ви не взяли, то дуже ймовірно, що там десь є принцеса. Або ж навпаки, так? З першої книжки ви можете дізнатися, що тисячі років підряд, а принцес колись було безліч на цьому світі, дракони їх ковтали. Ну, не те, щоб вони харчувались принцесами, ні. Найлюбіші ласощі для драконів – це огірки. А ще краще огіркове варення. Проте принцес вони ковтали. І це була така традиція, і тисячі років підряд так велося, тож, ну, як там принцесам, мабуть, не дуже, але їх ніхто не запитував. А драконів все влаштовувало. І ось настав час, коли зникли всі принцеси, не було принцес в драконії. І з'ясувалося, що без принцес дракони можуть зникнути взагалі.
їх може не стати. Дракони дуже злякалися і почали шукати принцесу. Чому саме так? З першої книжки, будьте ласкаві, прочитайте, дізнайтесь. Але ось вони знаходять. І дракони навіть правила проковтування принцес змінили. Тому що вони подумали, якщо знайдеться принцеса, ясно, що всі захочуть її ковтнути. Ну, бо так робили завжди. А не можна тепер, бо принцеса потрібна для того, щоб вона була, щоб її показувати молодшим поколінням, бо дракончики перестали вірити в принцесу, щоб у неї вірили. І змінили правила проковтування принцес. Так от, коли Драго з Криптиком притягли принцесу в свій світ, першим ділом вони її привезли до школи. І вся школа зразу в чергу ковтати принцесу. Учні, вчителі. Ну, ковтати по-нового. Після після проковтування за оновленими правилами, а там цілих 9 пунктів. Прочитати вам? 9 пунктів. Може, вам доведеться ковтати принцесу, то щоб ви знали, як за оновленими правилами це варто робити. Отже, перше, взяти одну свіжу принцесу. Дивися ознаку номер 1. Тут є посилання на ознаки принцес, їх 7. Це все вивчають в школі на принцесознавстві, до речі. Друге, спитати у принцеси її ім'я і записати його до свого щоденника проковтування принцеси. Третє, поцікавитися здоров'ям принцеси. У жодному разі не можна брати до пащі принцесу з нежитим або коронавірусом. Четверте, зняти з принцеси корону, щоб не подряпати собі у роті. П'яте, зашпаклювати собі вуха ватою або бур'яном. Дивися ознаку номер 6. Ознака номер 6 свідчить про те, що принцеса дуже лунко верещать. Принцеса дуже лунко верещать. Тобто треба собі закрити чимось вуха. Шосте, обережно, щоб не поранити зубами, покласти принцесу на язик. Сьоме, гарненько обсмоктати принцесу. Восьме, випустити принцесу і допомогти їй обтертися. І дев'яте, дати принцесі півника на паличці і доправити її додому. Ось, такі оновлені правила. Так от, коли маляку приперли до школи, всі сказали, ой, зараз ми вас будемо проковтувати. Маляка сказала, ну, якось я не готова до проковтування. І її поспішили заспокоїти, сказали, ну от, у нас оновлені правила, не хвилюйтеся, ми вас зараз... Ось так. На що маляка теж не погодилася, дозволила по разочку себе лизнути. І ось щасливі дракони, вся школа лизнула по разочку маляку, Драго з Пиптиком по два разочки, заслужили, зрозуміло. А далі все почалося життя в драконії, замок побудували, марципанами годують, все прекрасно. Йдуть всі до принцеси за порадою, за обіймами і так далі. Але найголовніше, кожен дракон в драконії від великого до маленького, від одноголового до багатоголового хоче принцесу хоча б разочок лизнути. І десь приблизно через місяць цього паломництва до її замку, одного чудового раночку маляка прокинулася. Я хочу вам зачитати, я можу звісно розказати, але хотів зачитати. Ну добре, поки знайду. Так от, прокинулася малятка, подивилася на себе в дзеркало і перелякалася. Малятка собі подумала, такими... Я ж мріяла бути принцесою, а не чупа-чупсом. А з такими темпами мене скоро злишуть з лиця землі. І малятка тоді видала свій перший принцеський указ про п'ятницю-нелизятницю. По п'ятницях їй було заборонено. Лизати, цілувати і всіляко там проковтувати. Хоча дракони дуже хитрі, і вони весь час придурювали, що вони забувають який день, або взагалі вдавалися до шантажу. Словом, я хотів вам прочитати якийсь уривочок звідси, так? Отже, сьогодні п'ятниця. А це означало, що маляка могла спокійно собі прогулятися довкола замку. Що вона і зробила? Вийшовши із замку, дівчинка пішла вставленою квітковими пелюстками доріжкою до воріт. За воротами чувся гамір.
Там, як і завжди, було повно-повнісінько драконців, що чекали на неї. «Що вони тут роблять?» – подумала малявка. «Сьогодні ж п'ятниця!» Втім, принцеса не надто здивувалася. «Ці дракони такі хитруни, знову скажуть, що заплутались у днях». Маляка до таких драконячих вивертів уже встигла звикнути. Було то ще з-за воріт вона гукнула. «П'ятниця не лизятниця! П'ятниця не лизятниця! Нагадую, сьогодні нелизальний день! Нагадую!» За ворітьми почулося розчароване колективне зітхання, а за ним невдоволений гомін. «Невже п'ятниця? Не може бути! Кого є календарик? Який сьогодні день? Та ж п'ятниця, п'ятниця! А ну його, пішов я топитися!» Маляка обережно прочинила високу ковану хвіртку. «Ніяких мені топінь! Я наказую нікому не топитися! Чули?» «Та чули!» – озвався голос, який щойно говорив про топіння. «От і добре», – мовила маляка. «І не смійте мене шантажувати! Це не чесно!» Вона нарешті вийшла поміж драконців і остовпіла. Драконів було більше, ніж вона думала. Усенький простір перед замковими воротами заполонили дракони. Великі й малі, одноголові й багатоголові. Вони юрмилися цілими сім'ями, родами, поголів'ями, племенами і селами. Стояли галасливим табором з величезними шатрами, пересувними печерами на колесах. Маляці зарябіло від драконячих голів. Спочатку вона хотіла тихенько сховатися за воротами, але її помітили. Оглушливий рев розвіяв хмари над драконією. Маляка опанувала хвилювання і дречно вклонилася драконцям. «Вітаю вас, мої любі драконці! Вітаємо, вітаємо, найсолодша з принцес!» – радо загукали дракони у відповідь, вмить забувши про свій жаль з приводу нелизального дня. «Я рада вас бачити!» – усміхнулася маляка. «Дуже!» «І ми!» – гукали драконці. «Якби ще вас лизнути!» – в голосах драконів забриніла надія. «Стоп!» – тут таки розставила всі крапки над «і» маляка. «Ми ж домовлялися, п'ятниця не лизя!» «П'ятниця, не лизятниця!» – розчаровано ревнуло кілька сотень або й тисяч драконячих глоток. «Ну от», – вдоволено сказала маляка. «Отже, можете розходитися. Чого це вас так багато тут сьогодні?» Найближчий до неї поважного віку бородатий дракон промовив. «Ми прийшли, щоб не спізнитися на зустріч». «На зустріч? А яка має бути зустріч?» «Ваша малячність, мабуть, ви забули, але сьогодні прилітає ваша бабуся». «Ах, вихопилося в маляки, справді, я пам'ятаю, і ви, і ми прийшли її привітати в нашій драконії!» По-солдатськи відчеканив Бородані, навіщо щось вистачився. Дракони дуже шанують бабусь, на їхню честь щороку святкують бабусячий день, де обирають бабусю року, найкращу бабусю, влаштовують конкурс печіння млинців серед бабусь, і ось малячину бабусю має привезти Стугонії, один з вірних друзів, нових вірних друзів серед драконців. І він по дорозі до драконії станеться напад, і малячину бабусю викрадуть. Так. «Маляка і Крококовт», здається, я не показував, це п'ята книжечка з цієї серії. «Маляка і Крококовт». Друзі, я вас, мабуть, вже втомив читанням? Ні. Питання? Давайте вже, мабуть, до питань. Я можу ще читати дуже довго, але іноді відчуваю, що хтось починає стомлюватися, і тоді не дає комфорту. Так що питання, піднімайте руки, питання, побажання, зауваження. Друзі, давайте зробимо так. Хто хоче запитати щось, піднімайте, будь ласка, руку. Я буду підходити до вас. Представте, будь ласка. Меня зовут Камила. У меня такой вопрос. Какую книжку вы пишете сейчас? О, я щойно, до речі, я щойно закінчив писати таку цікаву книженцію. Вона буде називатися, ну поки що це робоча назва, «Римовані задачі». Працювали над цією книжкою ми разом із ще одним автором. Він зветься Кузько Кузякін. І він дуже любить математику і всілякі отакі штучки, бо я цього не люблю, чесно кажучи. А він любить, і в нього є книжка «Зубасті задачки», там завдання на спостережливість, на уяву, на
на кмітливість, десь логіку, так? От такі завданнячка всякі. І дуже цікаво зроблена книжка, там щось із тексту треба розгадувати, щось з ілюстрації, там десь якісь підказки, словом, щось там видивлятися, вишукувати. І ось зараз ми подібну книжку робимо разом. Але він запропонував робити цю книжку, він не пише вірші, а я пишу вірші. Він каже, слухай, а може зробимо? Я кажу, ну давай зробимо. І він переважно придумує самі умови, задачі, а я роблю з того вірші. Я вам хотів просто зараз кілька оцих із майбутньої книжки віршиків спробувати порозгадувати. Спробуємо щось? Так. Так? Зараз кілька, буквально одну-дві. Тому що деякі... Треба буде вже просто мати книжку в руках, щоб бачити текст, щоб бачити ілюстрації, бо з голосу не всі розгадуються. Але деякі є, я вам ось зараз відкриваю. Поки що давайте наступне питання, поки я відкриваю. Ось наступне питання, як тебе звуть? Златин. У мене питання таке, а во скільки літ почали писати книжку? Значить, оті віршики, перші свої дитячі вірші, я написав приблизно в 24 роки. А першу книжку, мабуть, років 27 мені було, от приблизно, плюс-мінус, тому що так, це треба дуже гарно згадувати, але приблизно отак. Я вже був дорослий дядько. Де воно? Давайте наступне запитання. Ти шукаєте, да? Так? Так, я шукаю, бо щось не знайшов. Мене звуть Олексій. Так, Олексій. А скільки у вас взагалі книжок? Ой, Олексій, так. Скільки у вас взагалі книжок? От вже виданих 33. Але зараз кілька вже готуються до видання, кілька написаних, готових. Ну і сподіваюсь, будуть нові. Звати Маргарита. Ви так махайте, бо я... Да. Чи ви вірите ви в існування тих істот, про яких пишете у своїх книжках? Ну, бачите, принаймні в той момент, коли я пишу, я вірю. Я мушу вірити, інакше... Я взагалі вірю в все, що роблю, і в все, що пишу. Бо інакше не цікаво, а коли тобі не цікаво, ти, ну, нічого путнього з того не вийде, так? І взагалі, знаєте, от як читач зацікавлений, коли читає якусь книжку, і книжка класна, і вона захоплює, і ти такий, ух, а що далі, а що далі? От так само я і пишу. Я дуже рідко знаю, що далі. От так от, прямо від самого початку, всі події я не знаю. І мені цікаво, а що ж далі, що далі? Так? І це така, знаєте, захоплива подорож, в яку я вірю, бо інакше не вийде те, що я хотів би, щоб в мене виходило. Дякую. Дякую за питання. Так, мене звуть Мілена. Таке питання. Хто є найпершою людиною, якою ви даєте свої книжки на перевірку, на оцінку? Ну, як правило, це вже видавець. Тобто написав, віддав у видавництво, так? Іноді я, ну, там, свої перші книжки я читав своїй старшій донечці, коли вона була ще маленька, я писав, там, розділ написав, ну, а щовечора все одно щось читаєш на ніч дитині, це важливо. І читав, тобто це, вона була першим читачем. А з часом, ну, я не давав там читати друзям чи ще щось. Просто, як правило, вже у видавництво віддаєш, і там хто відповідає за оцінювання власне текстів запропонованих, хто і читає. А чи знаєте ви, які є ваші книжки найулюбленіші для ваших дівчат? Для моїх дівчат? Ну, десь Златуся стомилася, пішла в готель. Вона любить маляку, бо частково десь оцей образ дівчинки маляки я з неї списував. Влада старша, я навіть не знаю, що... Ну, вона зараз зовсім інші читає книжки, і давно вже мого не читає, іноді я їй прям кажу, так, ти цю книжку читала? Бігом читаю. От. Але яка улюблена, я запитаю обов'язково, дякую, не знаю, як я вам потім це відповідь донесу до вас. Але я запитаю, бо, знаєте, щось мене насторожило, що в неї немає улюбленої книжки, таткою. Напишіть нам, будь ласка, або по телефону ми... Добре, головне не забутися. Так, давайте зробимо перерву на
передачу одну чи на дві, а потім будуть наступні запитання. Добре, згодні? Так? Давайте зараз треба буде рахувати. Я одразу даю підказку, просто треба бути уважним і рахувати. Можемо рахувати? Можемо. Підземна задачка. У першому вагоні, мабуть, всі знають, чи може не всі знають, в принципі, немає великої такої якоїсь значної різниці і значення, але у вагона, в поїзд метро має 5 вагонів. Так? Так от, у першому вагоні, у потязі метро, сидить в комбінезоні лише пасажир Петро. У другому вагоні Марія та Іван. А ще в пальті червонім прикольний дідуган. У третьому аж цілих 17 дошкільнят. Усі рядочком сілимо, зграйка, гроб'ят. В четвертому вагоні, неначе на підбір, всі пасажири сонні. Їх 40 тут, повірте. У п'ятім на весь голос, бо вдала вийшла гра. 103 фанати колоса горланили «Ура!». Я їхав теж з роботи. До речі, ледве вліз. Скількох людей той потяг попід землею віз? Так, 166. А чому 166? Так, машиністи ще. 166. Ви правильно все порахували і навіть порахували автора, який розповідає. А про цього машиніста іноді одразу всі не подумають. Якщо що? Ну, бачите, а якщо це там метро там, не в Києві, наприклад, а ще десь, то може там... Ну, не знаю. Ну, ясно що. Не доколупуйтесь. От задача в мішку. Тут теж є до чого доколупатися, але будьте уважні і толерантні. Був собі песик Пушок. У песика був мішок. Звичайний мішок. Пустий. Простий. Всередині геть пустий. Подумав собі Пушок. Навіщо мені мішок, якщо у нім пустота? Куплю в мішок кота. Пішов на торжок Пушок, за спиною ніс мішок. Задешево на торжку купив кошеня в мішок. Поклав собі пес Пушок, мішок з кошеням в мішок. Подумалося Пушку, тепер в мене кіт в мішку. Одначе не знав Пушок, що в котика теж мішок. І в котикові мішку сидить мишеня в кожушку. Тим паче не знав Пушок, що є в мишеняти гвіздок. В кишені, у кожушку, в котячому тім мішку. І поки йшов Пушок, кишеню пробив гвіздок і випав із кожушка тихенько на дно мішка. А потім і той мішок настирений пробив гвіздок. І так от з мішка упав аж до ніг Пушка. «Ова!» – остовпів Пушок. «У мене драний мішок». «А ну ж, підкажи Пушку, скільки дірок в мішку?» Одна, п'ять, дві. Є ще варіант. Шість, того. Скільки дірок в мішку? В кожному по дві? А як? Так, добре, є ще варіант. Поки що правильної відповіді не було. Три. Ну давайте так, скільки мішків було? У Пушка мішок, так? Потім мішок, в якому кіт, так? Два. І в кота мішок, в якому мишеня. Три мішки. Все? Більше мішків нема. Три мішки, так? Три. Тобто гвіздок випадав, зробив дірку в кожному з мішків. Так? І всі ці діри разом з мішками кіт ніс в мішку, так? Тобто ми їх рахуємо, що вони в мішку. Отже, три нарахували. Це всі дірки? А в кишені, в кожушку? Теж в мішку, так? Кожушок вже в мішку? У кота в мішку. Чотири. Так, ну давайте ще одне, так?
ще одне. На жаль, всі не підходять для такого читання, розгадування, бо треба знати. Але ще одненьке. Щось таке нескладне. Зараз. І продовжимо з питаннями. Шукаю, гортаю. Гортаю зараз. Тут я хотів. Тут в мене є одна штука. Не знаю. Зараз, друзі, бо вони ж тут. Кістлявані не підходить задача. Ну давайте, може, поки одне питання. Давай, хлопчику, питання. Сергій. І в мене таке питання. Скільки вам років? Я давно вже чекаю. Щось запис. 44. Зазвичай з цього починають. У кого є ще питання? Ага. Зараз. Давайте доходьте. А вон дівчина, так, була? Я потім до вас. Можна питання? Угу. Не відповідаю. Міна, у мене такий вопрос. Что вам в голову пришло, чтобы писать вещи и Ну, бачиш, Ясмина, я дуже любив читати в дитинстві, дуже любив книжки і багато читав. Правда, я ніколи не думав, що навіть не мріяв бути письменником. Ну як це бути письменником? Так, коли ти маленький хлопчик, коли книжка для тебе щось таке фантастично, казкове. Я просто це дуже любив і там набирав купу книжок по всіх бібліотеках, куди міг дійти. От, і читав, читав, читав. А знаєш, коли людина багато читає, рано чи пізно вона все одно спробує щось писати. Я думаю, серед вас теж є не одна людина тут в залі, хто пробував. От. Ну і я так собі пробував, бавився щось, мені було цікаво. А потім я вже розповідав, їсти хотілося там, і я думаю, так, що треба щось робити. Я ж тоді думав, що зараз я напишу якісь віршики, і мені зразу там якісь мільйони будуть. Там. Зараз. Так, ну ось, я правда не пам'ятаю, чи ця задача так розгадується усно, але мені здається, що вона дуже театральна, може хтось зробить постановочку. Отже, це репнута задача. За горами стрімкими, за синіми морями жили собі дракони з такими іменами. Гострозуб, гострозір і гострий перчик. У вежі неприступній за сімома дверима жила собі принцеса з блакитними очима. Вона любила все гостре, сама була гостра на розум та ще й реберка. Ось якості дракони примчали до принцеси, передчутті сенсацій зібрались повно преси. Та й сторонніх зівак набігло видимо на вид. Дізнавшись про подію, щоб відвести загрозу, прибув до вежі лицар і став у грізну позу. Один проти трьох – це божевілля, але вибору в нього не було. Дракони кажуть, люди, навіщо зайвий гамір? Ми повністю безпечні, у нас шляхетний намір. Взагалі-то ми прилетіли свататись до принцеси. Люба принцесо, виходь за нас, не пошкодуєш. Почувши те, я лицар сховав у піхви зброю. Принцесо, це ж дракони. Не йди, Господь з тобою. Виходь краще за мене. Мене гострий меч, і до того ж ми з тобою одного біологічного виду. Принцеса клацнула кнопочку, і з колонки вальнув кльовий біт, і почалося. Моє серце накрили обламані крила, мої думи дракони, мої вежі обмежені териконами. Хто ми зі старими хітами, немов на татамі з котами? Миші тихіше, доки ще дишиш у тиші, не буде гірше, доки слова ще гострі з мечем у гості. Все так непросто, просто слова непросто, думки короста, доста, і з мене досить. Просто я люблю все гостре, тому вийду за того, хто з вас гостріший на язик, ясно вам? Ясно. А за кого ви йдете? Так, нагадую. Гострий, гострозуб, гострозір
гострий перчик? Він найгостріший на язик? Добре. А підказка буде на ілюстрації, бо кожен з них щось скаже. І гострий перчик скаже: мала, ти твій репчик кльово качає. Бо гострий на язик — це ті, хто що? Хто вміють щось влучно сказати, так? Ну добре, ну така буде прекрасна книжечка. Вона буде така, знаєте... Заінтригували. Так, там ще до кожної задачки будуть якісь додаткові завдання, от якраз пов'язані більше з ілюстраціями. Тож чекайте, чекайте, хто любить такі якісь всілякі чудернацькі штуки, їх можна буде розгадувати з друзями в школі на перерві, вдома з батьками. От, це щодо наступних книжок. Це я продовжую відповідати на питання, що за книжки будуть. Отже, буде ця книжка, потім буде книжка «Енциклопедія в казках», вона вже ілюструється, думаю, що ближче до осені вийде. Це будуть невеличкі казочки, їх буде десь, здається, 70 штук, про все на світі, про різні речі, які пояснюють доволі малим дітям, ну, різне, що відбувається довкола нас. Так? Ну, там, скажімо, чому йде дощ, там, які бувають, ну, не знаю, що. Ну, багато, так? Там, чому опадає листя на зиму, і так далі, і так далі, і так далі. Пов'язане і з природою, і з людиною, от з різними такими речами. Потім написана книжка «Хухля і нездійснене бажання». Я дуже чекаю на цю книжку. Мені здається, вона вийшла дуже симпатична. Це книжка із... «Казка Ворлд». У вас є АТБ, я сьогодні перевірив. Окуляри є віртуальної реальності, книжки «Казка Чарголос» немає. Може, з вас хтось встиг, ви знаєте, мабуть, про цю акцію. Можливо, бачили, хто буває в АТБ. Я співпрацюю з гуртом «Казка». Я написав для них і десь частково про них вже три книжки, дві з них вийшли. Раніше «Казка у пошуках себе» — це поетична книжечка. І «Казка Чарголос», якраз вона зараз в акції в АТБ. Ну, закінчилися, але... акцію продовжили до кінця цього місяця, і якщо комусь цікаво, ви можете слідкувати, мають з'явитися ці книжки, бо їх дуже швидко розкупили по всій Україні. І деякі ілюстрації в цій книжці оживають, там треба скачувати безкоштовний застосунок на телефон, там оживають ілюстрації і можна гратися. Деякі підказки для проходження гри є в самій книжці, ну і, власне, сама книжка цікава, сама історія, ну і плюс віртуальні оці окуляри, теж з телефончиком це все працює, вставляєш і там граєш, літаєш, збираєш, тікаєш, стріляєш, ну, словом, цікаво дуже вийшло, я вже теж пробував гратися. От, ту книжку я писав для гурту «Казка», а от наступну книжку про маленьку казочку, бо там вже вона доросла така, про цю маленьку дівчинку, вона ще зовсім малесенька, і, власне, головними героями оцієї книжки, яка скоро вийде, є навіть не сама казка, а створіння казкове «Хуха-Хухля», і там «Пугач», і ще інші істоти, але ця казка вводить в нас в цей чарівний світ, який зараз розбудовується, розростається, створюється мультсеріал і так далі, і тому подібне. Так що, кому цікаво, хто любить музику взагалі, і саме цей гурт, можете поцікавитися, пошукати. Ще багато дуже питань. Давайте запитання. Так, да, можна. Добрий день. Мене звати Нестор Олексій Шевченко. Ви мій улюблений письменник. Я тебе вже поважаю. Дякую, дуже дякую. Це приємно. У мене до вас три запитання. У мене є дві книжки. Я хочу вас попросити дати. Підпишу. Коли у вас день народження? 28 листопада. Дякую. Що ви більше любите писати? Та я все люблю писати. От що мені цікаво, те й люблю. І вірші люблю, там особлива якась особливий стан, коли ти пишеш вірші. І, звісно, люблю якісь такі чудернацькі історії писати. Все люблю. Коли вона іноді лінуюся, але коли починає виходити щось цікаве, то я це люблю. Якби не любив, я
я би цього не робив. Можна зараз вам це принести ще? Ну, давай, давай, що ти хочеш подарувати, а взагалі підписати книжки і придбати, підписати або підписати ті, що ви принесли з собою, обов'язково зможемо наприкінці зустрічі, я з радістю буду це робити. Ага, так? Ого! Тут навіть мій портрет. Ви подивіться. Ще раз скажи, як тебе? Нестор Олексій Шевченко. Ви чули? Нестор Олексій, тебе подивіть на так? Нестор Олексій намалював портрет якогось чувачка, це я. І з чудовим чудовиськом в обіймах. І за це ми йому, особливо я, дуже дякуємо. Ну, мені дуже приємно. Лінерики, в нього є книжка з лінериками. Це одна з моїх книжок, якої тут немає. Хто захоче, почитаємо потім лінерики. Дякую тобі. Підійдеш з книжечками, потім будемо підписувати. А це, звісно ж, подаруночок з лімерик. А можна я прочитаю якийсь лімерик? Так. Хоч три. На чудову подію в Бердянську раз приїхав письменник Дерманський. Слухай. Я вірші прочитав, книжечки погортав, які написав пан Дерманський. Раз дитячий письменник Дерманський гостював у привітнім Бердянську. І як виступ скінчив, з полуниці наївся, пішов він на яхти з Бердянська. Так, тобто будуть в програмі полуниці у нас ще. Упіймав раз кота перехожий, на дитячого автора схожий. Йому вірші читав, молочком напував, став той котик пухнастим і вожим. Це справжнє. До речі, Олексій, так, крию твої рідні, лімерики справжні, лімерики мають бути саме такими. До речі, книжка лімерики, підніми, щоб всі побачили. Лімерики – це такий жанр поетичний. Поетичний жанр в 19 столітті в Великій Британії він зародився. Знаний майстер лімериків Едвард Лір. А оце перед вами, друзі, перша і поки що єдина українська книжка лімериків. Тому що лімерики писали і до мене багато хто писав, але окремою книжкою ніхто ще не видавав в Україні. Тому ось. Отже, дякую. Наступні питання. А ось ще питання. Доброго дня, мене звати Августа, і в мене питання таке, як ви підбираєте імена для своїх персонажів? О, а це якось, ну, як в принципі все, якось певною мірою спонтанно, але я дуже люблю підбирати імена. Я люблю, щоб вони були звучні, незвичні, щоб запам'ятовувалися. І якось я починаю перебирати просто, коли вже є образ якийсь героя, я ну, щось перебираю, і тоді так бац, о! А це те, що треба, це саме те ім'я. Ну, інакше пояснити я не вмію. Ну, якось так, так. Доброго дня, мене звати Максим. Скажіть, які поради ви б дали письменникам-початківцям? Бо бачу, вже підростає нове покоління і Яку дали пораду? Та порада дуже універсальна і проста. Треба дуже багато читати гарних чужих книжок. І тоді є шанси написати гарну свою книжку. А щоб видаватися? Ну, написати гарну книжку. А наскільки це важко? Скільки пройшло часу ваше? Ну, дивіться, бачите, мені, мабуть, Ні, ну, є ж два шляхи. Будь-яка людина може видати книжку, так, вкласти там якісь свої кошти, написати якийсь текст, взяти гроші і прийти з текстом і з грошима в якусь там типографію. Ну, кудись хто може якусь редакторську чи там додрукарську підготовку здійснити, тобто там поредагувати і так далі, і надрукувати, власне. От, це один шлях, тобто це може будь-хто зробити і видати книжки. А інший шлях – написати справді гарну книжку, бо та книжка може бути гарною, а може не бути гарною. Так? А коли ти приходиш з текстом у видавництво, а видавець – це одиниця, скажімо так, бізнесу, так? Тобто він дивиться, чи буде фінансово вигідно цю книжку друкувати, вкладати свої кошти, чи вони потім повернуться. Так? Ну, тобто це так працює ринок. От, якщо видавець у вас повірить, то власне книжка буде видана таким чином. Тому, мабуть, треба, щоб текст був якийсь, ну, як комусь цікавий, крім вас,
і щоб у вас повірили. А пастор, щоб одразу друкувати? Ну, тоді взагалі нікого не друкували і... так, ну, можна сказати, мені пощастило. Ну, не зовсім одразу, бо, скажімо, зі своєю першою книжкою я приходив у це ж видавництво «Баба Галамага», і герої пану Івану Малковичу не підійшли. Він сказав, ну, це, мабуть, хтось може видасть, ну, непогано, але це не мої герої. А зараз він буде видавати цю книжку. Минуло, ну, майже 20 років він буде видавати цю книжку, бачите? Ну, тобто, по-різному буває. Тому деякі мої тексти так видавалися не з першого разу, і хтось сказав, це гарна книжка, але це не наша книжка. Ну, тому що, ну, видавництва різні, мають якісь свої концепції, бачення і так далі. От. Тому треба просто працювати, багато читати, вчитися, радитися із тими, хто може дати якусь фахову оцінку. Але це не, ну, мабуть, це не сучасні автори, бо дуже часто приходять якісь листи із проханням оцінити якийсь текст. Ну, на це просто немає часу читати і оцінювати. Можна ще, так, питання? Угу. Доброго дня, мене звуть Тетяна. Сашко, вам ніколи не спадало на думку взяти теми з початкової школи і викласти їх в такій манері, от як ваша? Дуже легко, дуже цікаво. А от син навчається в школі, і деякі теми дуже важкі для дітей, для запам'ятовування. А ось на асоціаціях, можливо, вони б так полюбили навчання, полюбили читання. Знаєте, я думаю про це. Ну, такі речі робив Василь Сухомлинський. І він, його тексти дуже вихомні. Іноді я про таке думаю. І може навіть я щось подібне зроблю. Є якісь ідеї. Але... я би не хотів остаточно перетворювати от свою діяльність в ремесло. Я все ж таки хотів би, щоб там лишалось хоч трошечки творчості. А коли ти собі будеш ставити на мету, якісь отакі речі методичні, тоді я боюся, що це будуть вже не притаманні мені тексти. Не знаю. Багато хто робить і видають ці книжки, але вони мають сумнівну там, мистецьку, там, літературну якість. Мої книжки, можливо, теж мають сумнівну літературну якість, але я все ж таки сподіваюся, що там хоча б трішечки є літератури. От. Ось, ну, дивіться, я сказав, енциклопедія в казках. Це щось таке. Це я писав на замовлення видавництва. Мені навіть дали перелік тем, з яких я міг вибирати. От. І 70 казачок я написав, так? Що, чи є там рослини, які їдять тварин, там, чи у кого ростуть вуса, так? Ну і так далі, і так далі. Тобто це щось близьке до того, про що ви говорите. Але брати шкільну програму, заглиблюватись в неї і писати методички для вчителів, ну, це не той шлях, яким би я хотів іти. Краще, я бачу інший варіант. Я пишу те, що мені подобається писати, а ті люди, дотичні до освітнього процесу, вже хай там перелопачують, хай опрацьовують, переосмислюють, і те, що їм може придатися в їхній роботі, хай витягують і використовують це. Потрібні, так, звісно ж, люди, які це роблять фахово і дуже відповідально. Дякуємо. У нас ще багато питань. Хочеться, щоб всі... Я не про питання. Доброго дня. Я хотів би вам задати таке питання. Мене звати Гліб. Яка ваша найулюбленіша класична книга? Найулюбленіша класична? Ну, з класики. Угу. З класики. От на такі питання я ніколи не відповідаю конкретно, тому що на світі безліч справді класних і важливих книжок. І вибрати одну дуже складно. Я зараз починаю думати, яку... Ну, складіть трійку. Яку б я назвав.
Я все ж таки щось виберу, щось одне, і я, мабуть, виберу книжку з дитячої літератури. І це буде книжка з мого дитинства. Вона у виконанні видавництва «Веселка» називалась «Водяничок». Це збірка казкових повістей Отфріда Пройслера. Це німецький автор. І там три повісті: «Мала баба Яга», «Водяничок» і «Привидення». А ця книжка, це класика світової дитячої літератури. Вона справила на мене неймовірне враження. Я думаю, що під впливом цього автора десь частково і мої книжки десь перегукуються із тим, що робив Отфрід Пройслер. Как вы считаете, образование и литература веда очень сильно влияет на литературные способности? Освіта? Ну, я думаю, що, власне кажучи, все ж таки має бути якийсь хист таланту, так? В першу чергу. Але освіта дуже важлива, так? Якщо є талант плюс освіта, тоді є шанс. Я, можливо, писав би значно кращі книжки, якби мав кращу освіту. На жаль, багато, і дуже, дуже часто ловиш себе на тому, що ти дуже мало знаєш, так? От, тому доводиться багато вигадувати. От я, власне, і вигадую. Є питання? Там я бачу... Так, є питання у вас. Так, у нас багато питань. Так, попросіть, будь ласка. А ви в школі досі працюєте? Ні, я вже давно не працюю, давно. Я довго наважувався, але зробив цей крок, мабуть, вже років 5 приблизно, коли я покинув всі свої роботи. Бо окрім викладацької роботи, в мене була робота на телебаченні, ну, теж пов'язана з текстом, з редагуванням, з різними там озвучка якась. От. Але вже, мабуть, приблизно років 5 я займаюся лише тим, що я вважаю найважливішим. І найближчим собі. Так, ще у нас питання тут. Угу. Мене звати Михайло, в мене такий вопрос. Скільки років ви написали пригоди Макуса, ой, Володар Макуса або пригоди? Я вже, здається, казав, що мені років 27 було. 26-27 років, коли я це написав. Мене звуть Олексій, я хочу задати вам два питання. Скільки ви заробляєте на своїх книжках? Олексій, мене до тебе зустрічне питання. Скільки сьогодні ти плануєш придбати моїх книжок? Плануєш хоч одненьку? Чи може не сьогодні? Може ти сьогодні одну не... сьогодні. Одну сьогодні. От бачиш, отже сьогодні завдяки тобі я зароблю приблизно десь гривень 40 зароблю. Але це лише тому, що я привіз книжки аж в Бердянськ і тобі продам. А із тих книжок, які продаються в книгарнях, я зароблю ну, там, 5-6 разів менше. Щоб автор заробляв багато, потрібно купувати багато його книжок. Так? Тому що, от, наприклад, щоб автору самому продавати свої книжки, він має їх придбати у видавництві за гроші. Так? Тому купуєш і продаєш дорожче. Тут можна заробити. Насправді це по-різному відбувається. Складно заробляти дуже багато. Я не заробляю достатньо. Але принаймні я можу отримувати родину лише із своєї творчої праці. Так? Це книжки, в мене багато книжок, вони потрошечку продаються і щось з цього виходить. З однієї книжки важко заробляти, з двох і навіть з п'яти важко заробляти. А якщо є 20, 25, 30, вже щось можна, на щось можна сподіватися. Часом я беру участь в якихось ще проєктах, де трошечки нетрадиційним способом відбувається, там автор-видавець, а що, ну, там, скажімо, співпраця з казкою, там трошечки по-іншому, там можна по-іншому заробляти. Або в 2017 році, можливо, хтось із вас бачив художній фільм «Сторожова застава», я писав сценарій для цього кіно. Там в кіно теж трошечки інші кошти платять авторам. От.
Питання важливе і гарне, дякую тобі за це питання. Купуйте книжки, друзі. Ви ж не хочете, щоб письменники старцювали? І ви хотіли б, щоб ваші задачки внесли в програму початкової школи? Я зрозумів. Ну, я б не ставив питання, так хотів би чи не хотів. Я вже казав, є люди, які вирішують це і без мене, внесуть, ну внесуть. Це певним чином популяризує все ж таки ім'я автора і його книжки, тому це швидше плюс, ніж мінус для мене. Мене звати Георгій, я хотів би дуже у вас запитати, от як ви пишете свої книжки? От ви думаєте, от мені треба щось написати, і от ви починаєте якось щось придумати, писати, або от ви щось буденне робите, і тут вам залітає якось о! От там, наприклад, якийсь персонаж там, і я його приводу там, що. Знаєш, і так буває. Тобто, і так, те, що мені треба щось написати, я про це думаю весь час. Особливо, коли лінуюся і довго нічого не пишу. Я кажу, Сашко, слухай, подивися, в тебе вон діти, в тебе, ну, словом, тобі треба заробляти, жити якось, утримувати родину. І це єдине джерело моє, так? І тому так, я весь час про це думаю. Так, треба писати, треба писати, треба писати. От. Зараз дуже багато в мене різних пропозицій, там, і від видавництв, і не тільки. Слава Богу, не кожному автору щастить на такий попит на його працю. Але так. А коли вже сідаєш і в процесі починаєш працювати, от тоді от з'являються якісь, ти починаєш думати про якусь історію, і раптові гарні ідеї можуть виникати отак спонтанно будь-де, да? Навіть не обов'язково за ноутбуком, коли сидиш і пишеш. Отам я би потім попросив, отам дівчинка весь час ззаду дуже давно тримає, потім підійде до неї. Добре? Ага. Дві години, вона вже руку міняє раз, одну. Дві години, мабуть, нам мало. Ми будемо другий раз більш часу приділяти. Ну, іншим разом спеціально запросити, я приїду. Це знову я б хотіла запитати, яку книжку ви написали саме першу? Це знову я. Будьте уважні, бо я вже казав, Володар Макуце або пригоди вужа Ониська. Я вже говорив про це. Ну, так буває, що десь пропустили повуха. Меня зовут Вероника, ну, и я хотела спросить, сколько примерно времени у вас уходит на написание одной книжки? Так, Вероніко, бачиш, що я можу? Книжки різні. Бачиш, ця така тоненька, це невеличка історія. Вона пишеться швидше, ніж, скажімо, отака книжка. І я можу писати ну, десь там від 2 тижнів до 2 років книжку. По-різному це відбувається, це залежить від теж різних речей. Буває, просто не пишеться і щось заважає, так? Бо в житті ж різні бувають речі. Так? Ну, тобто життя триває і щось може заважати. І тоді не пишеться, і можеш написати місяць, два, три. Ну, зараз я такого не роблю, але в мене були такі періоди, дуже тривалі, коли ні слова не писав. От. Зараз пишу, стараюсь писати хоча б потрошечку, не щодня, хоча б через день якось потрошку, бо дуже багато всього накопичилось і багато треба зробити. Друзі, у нас мало часу, у нас от ще 2 запитання, так? А потім кожен з вас може буде приписати книжки. Селфі ще. Так, селфі обов'язково. Мене звуть Поліна, я хотіла запитати, вам важко писати свої книги? Ой, це так важко, слухайте. Прям, важко справді. Але коли щось виходить і тобі починає подобатися, тоді не звертаєш увагу, що важко. Але це праця. І ще одне запитання. Мене звати Денис, і в мене таке виникло питання. Коли ви пишете книгу, ви можете, наприклад, її відкласти і почати писати іншу? Так буває. Так не бажано робити. Так трапляється з різних причин. Але дуже не варто так робити, бо якщо ти пишеш якусь книгу, ти повинен про неї весь час думати.
А якщо ти переключаєшся на щось інше, то ті, ну нібито повертаєшся і починаєш все спочатку, забуваються якісь класні вже придумані штуки, цікаві. От. Але так буває. У мене є, мабуть, 2 чи 3 початі книжки зараз, а я пишу 4. Так, все? Питання всі? А, ну да, і щось. А можна про дракона Омелька трохи детальніше? Дракон Омелько. Дракон Омелько пише казки. Вигадує їх і пише. Це ви, є... мабуть. Ну, бо я читала, він так... Він про себе пише. Ну, я завжди десь трошечки про себе пишу, як кожен автор. Ну, бо не все ж придумувати і брехати. Треба ж десь і правду. Так? А правда – це що? Це життєвий досвід. Тому ось, він пише казки. В нього є дружина Килина. Прекрасна дружина. Але він вже так остогид Килині своїми казками, бо він же їй розповідає їх весь час. А знайти інших слухачів – це величезна проблема, адже він дракон, його всі бояться. І от він йде собі, шукає слухачів, і от йому щастить, він знаходить зайчик Сашко, тут є, жабки Кумка і Гамка, і 3 лосі. Ось, і не вдалося, здається так. Ну, щоб ви знали, у лосів має обов'язково бути ось він мені. Ну, про це все написано. І от коли він знаходить цих слухачів, вони його, правда, бояться, але слухають. І він розповідає казку за казкою. Тут гаряча казка, холодна казка, як ніж боялася темряви. Це казки, які я писав в різний час. Багато, більшість із них писав для журналу «Стежка», в якому я працював, я вже розповідав. А потім в якийсь момент я їх зібрав докупи, об'єднав ось цим таким оповідачем, драконом Омельком. Ця книжка теж десь там в шкільній програмі, щось із неї є, не пам'ятаю, який клас, але це молодша школа, там може перший, другий, щось таке. Дякую. Дуже вам дякую. На жаль, мало часу. А ще ми хотіли сказати, що Олександр подарує всім книжок нашим бібліотекам. Так що бібліотекаря міста Бердянська є? Є. Ви підпишете нам ці книжки, да? Так? Так, дуже вам вдячні всім також, хто прийшов, вдячні. Ну що, тепер ви маєте можливість купувати книжку. Звичайно, ще і селфі зробити.